На календарі 11 вересня – неділя. Сонце зійшло о 6 годині 24 хвилині. Захід – о 19 годині 12 хвилині. Місяць у Козерозі. Йде 11-та місячна доба. За народним календарем 11 вересня відзначається свято усіхновення голови пророки Предтечі і Хрестителя Господнього Івана. День 11 вересня завершує літо. Іван пісний прийшов, літо красне відвів. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо з Івана Пісного журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима ранньою. А ось якою буде погода 11 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 вересня 2016 року у Миколаєві та області ранок буде безхмарний і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура досягне позначки 15 градусів вище нуля, а в день 26 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 13-18, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-26 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!